Более заразный штамм коронавируса «Дельта», по данным ВОЗ, уже обнаружен в 92 странах. Украина снова готовится ввести ограничения на въезд. По данным Украинской академии наук, он в полтора раза заразнее и более чем в два раза чаще приводит к госпитализации. По мнению экспертов, «Дельта» накроет Украину в начале осени. И несмотря на то, что в Славутиче количество вакцинированных по статистике на душу населения в полтора раза выше, чем по Украине, мы поговорили с заведующей отделением первичной медико-санитарной помощи КНП Славутич Еленой Суганякой о вакцинации для славутичан. Зростання випадків коронавірусної інфекції, які ми вже бачимо останні два тижні, дуже різкі темпи зростання, і всі експерти прогнозують нам хвилю на вересень та жовтень, враховуючи те, що це буде британський штам, найбільш вірогідно, що це буде британський штам, ми повинні готувати санчата влітку, як то кажуть. У нас на все про все є місяць серпень, тому давайте будемо його використовувати по повній. І зробимо відсоток, який на сьогоднішній день в місті Славутичі відсоток вакцинованих першою дозою складає 20, цифра 20. Для Славутича це невеликий відсоток, але порівняно з країною, в якої, як ви казали, постанові 8,86. Так, це загальноукраїнський, то, звісно, ми тут трошки попереду. Але це все одно дуже маленький відсоток. Для того, щоб ми отримали колективний імунітет, треба, щоб кількість вакцинових була не менше 50%. Навіть цифра буде, тому що має бути 70%. Крім того, наскільки я знаю, можливо, вже є такі статті, з'являються, що будуть обмеження для роботи, для відпочинку людей, які не вакцинувалися. Так, дійсно, такі розмови ведуться, і я думаю, що якесь зерно тут правди є. Можливо, не все так, як пишуть нам і розказують, але зерно правди є. Вчора буквально я почула розмови, які точаться стосовно видачі лікарняних листків непрацездатності. І тут якесь зерно правди дійсно є. Справа в тому, що Фонд соціального страхування говорить про те, що буде відстежувати кожен випадок захворювання на ковід. І ви ж знаєте, що всі 100% всіх щеплень ми заносимо в електронну карту пацієнта, формуємо, таким чином формується і міжнародне свідоцтво, і подальшому ці всі дані будуть передані до порталу «Дія». Тому Фонд соціального страхування дійсно зможе відстежувати, чи вакцинована людина від ковіду, яка захворіла, чи ні. І в випадку, якщо людина не вакцинувалася, вони пропонують не оплачувати лікарняний лист. Тобто враховувати як відсутність на роботі з поважних причин, але такий лікарняний не буде підпадати під загальні принципи оплати лікарняних. Держава наразі робить все для того, щоб у кожного, абсолютно у кожного мешканця України була можливість прийти і щепитися вакциною. Якщо на початку вакцинальної кампанії ми були дуже обмежені, я давала інтерв'ю з цього приводу, що ми щепили пріоритетні категорії, багато було постів в соціальних мережах, які говорили про те, що в Славутичі вакцинальна кампанія провалена, то зараз ми працюємо щодня, ми працюємо чотирма вакцинами. Це вакцина CoronaVac, це вакцина Moderna і це вакцина AstraZeneca. AstraZeneca у нас тільки на друге щеплення, тому першу дозу ми Астрою не робимо, ми робимо тільки тих, кого вже вакцинували раніше. Для першої дози у нас є CoronaVac, у нас є Moderna в достатній кількості. І Pfizer, як ви знаєте, ми отримуємо для роботи на декілька днів, там 2-3 дні ми Pfizer працюємо. Сьогодні зразу ж, користуючись нагодою, скажу, що сьогодні поїхала в нас машина за Pfizer в Київ, вже поїхала о 9-й годині. І у нас буде, крім тих, які ми запланували на друге щеплення, на другу дозу, у нас буде в резерві 150 доз, тому я всіх без обмежень по віку, по статі, по пріоритетній категорії запрошую на щеплення до нашого пункту щеплень, який працює, буде працювати Pfizer
з 8:30 до 10 години. І стосовно суботи-неділі, очікуйте додаткову інформацію, будемо дивитися. Якщо ми за четвер, за п'ятницю не використаємо Pfizer, то, звісно, ми будемо ним працювати ще і в суботу. Модерна – це аналог Pfizer, це американська вакцина, яка також є МРНК-вакциною. Вона в нас доступна щодня в достатній кількості. Єдина умова, що там іде 15-дозний флакон. Ми не маємо права відкривати флакон, якщо у нас тільки одна людина. Тому, будь ласка, знову ж таки, шукайте номер телефону. Декілька днів тому з'явилася інформація, що вартість вакцини Pfizer зростає на 30%, вартість вакцини Moderna зростає на 10%. Тому, якщо зараз є така можливість вибрати вакцину, час, день і прийти, то що буде в нас з початку вересня, я сказати не можу. Тому ще раз кажу, в нас, і наголошую на цьому, в нас є місяць. На все, про все місяць. Давайте всі згуртуємося. Є люди, які не приймають участі в соцмережах, то це люди більш похилого віку. Тому я звертаюся абсолютно до кожного мешканця міста Славутича. Дивіться, якщо у вас є сусіди похилого віку, доводьте до них цю інформацію. Кажіть, що ми доступні. Ми працюємо щодня в будні, ми працюємо на вихідних. Повірте, нам дуже складно зараз працювати без вихідних, але ми пам'ятаємо той страшний період ковіду, який почався в минулому році, десь це був такий пік листопад-січень, коли ми, може, в нас вони і були в таборі ті вихідні, але насправді кожен із нас працював 24/7, і ми не хочемо того повторення, ми не хочемо тих втрат, які понесло місто за час тієї хвилі, яка нас просто зіштовхнула з ніг, збила з ніг. Ми понесли серйозні втрати, тому давайте всі разом зараз гуртуємося, проявимо свою свідомість і не дамо коронавірусу забрати життя наших близьких. Ще що нам прогнозують? Ну, прогнозують, що трошки статистики, які вже є в тих країнах, які потерпають від наступної хвилі коронавірусу, що кількість госпіталізованих серед щеплених 1-2%. Тобто людина, в принципі, вона може захворіти. Звичайно, вакцина не може захищати абсолютно від всього, це не броня. Але те, що вакцина підвищує стійкість організму до цього вірусу і запобігає серйозним ускладненням, це, звісно, доведено і це дійсно факт. Тому приходьте, будемо раді вас бачити. І так вивод логічний і важливий. Нужно вакцинуватися. Тим більше є можливість. Без вакцинації вижити буде складніше. Виводи робіть самі.